Зараз черговий інформаційний такий пул про F-16, і всі вірять, що це, ну, якась буде панацея, просто, знаєте, якісь чудова пігулка нам дали, і ми перемогли. Ага. Проти літака у росіян є потужна створена система ППО. І якщо ми не будемо знищувати їхнє ППО, протиповітряну оборону, хто нам дасть літаки, які можна наразі росіянам абсолютно спокійно, безнаказано знищувати на наших аеродромах, бо ми бачимо, що вони не захищені. Тому поки вчаться наші пілоти, керівництво країни мусить прийняти максимум зусиль, аби захистити наші аеродроми, аби їх не знищили ще до взльоту.